Цікавить ваша думка, точніше прогноз стосовно подальших цін на ринку будівельних матеріалів, до чого готуватися, чого очікувати найближчим часом. Дякую, Михайло, за питання. Відповідь хлопці на це питання завжди одна. Завжди. 36 років я в будівництві, хлопці. Я постійно казав на всіх вебінарах, якщо ви хочете будувати будинок, зберігайте гроші в валюті, щоб вам там не розповідали. Тому що за ці 36 років наша валюта, я пам'ятаю ті часи, коли в нас ввели гривну, і один день одна гривня рівнялась одному долару. Скільки зараз долар, хлопці? 36,6. Якоби офіційно, а неофіційно 42-44 десь. Неофіційно. Що змінилось? Та нічого. Розумієте? І хочете ви чи ні, але всі матеріали мають в своєму, так, допомагайте, составі українською. Мають в своєму составі або іностранні составляючі, тобто це добавки, всякі там пластифікатори, клея, ось, або обладнання, на котрому воно виробляється, хочете ви чи ні. Долар – це не американська просто валюта, це мировая валюта, розумієте, мировая. Так, американці відповідають за неї, щоб вона була кріпкою, да, стабільною, і ну, цінилася там, тому вони за всім цим слідкують. Але це мірова валюта. Тобто в якій би країні ви не були, ви можете за долари купити і обладнання, і комплектуючі там, і так далі, і тому подібне. Тому хочете ви чи ні, хлопці, матеріали будуть тільки дорожчати. А за матеріалами буде тягтися обладнання, комплектуючі, послуги. Так, зараз послуги будівельні підстрибнули десь на 20-25% порівняно з прошлим роком. Роботи небагато, тому далі вони навряд чи до кінця цього сезону будуть рости. Але враховуючи, що після нашої скорої перемоги іноземні інвестори будуть в нас вливати гроші, так, Московія буде сплачувати репарації, котрі вже заморожені в Європі, Америці, то буде бум строїтельний і все буде дорожчати. При тому буде дорожчати не тільки в гривневому еквіваленті, дорожчати буде в доларовому еквіваленті. Чому? Тому що Україна, як частина світового, да? Як частина світу, світового ринку, вона конкурує з поляками, румунами, угорцями. Розумієте? Підприємці будуть конкурувати по заробітній платі з іншими країнами, тому що ми відкрита країна. Ми будемо частиною, ми є частиною цього світу і будемо, ми будемо інтегруватися туди. Тому все буде тільки дорожчати. І не питайте ілюзій. Навіть коли хтось вам там розповідає, ось такий курс буде ось такий, все це херня, тому що через 10 років курс буде ось такий. А те, що там отакі от коливання, це все до одного місця. Розумієте? Все. Ну це ринкове відношення. Ви нічого з цим не зробите.